У будівлі розбиті вікна і двері, немає електрики, води і тепла. Гуляйпільська міська лікарня нині працює як амбулаторний пункт. Медичну допомогу людям надають у двох кімнатах приймального відділення, що опалюються буржуйкою. Щодоби тут чергують 4 профільні лікарі. Дехто на зміну приїжджає з Запоріжжя, хтось проживає в укритті на території закладу. Серед них – офтальмолог Олександр Рябко. А печку топимо буржуйку кожного дня, 4 часа вечора починаємо, ну до 8 поки що тепло було вечором. Оце у нас тут 5 чоловік, коротше, живемо. Бо сьогодні сиділи ота там, де ми були, 300 співробітника. І як бахнуло, я впав вже на пол, і всі стекла посипались. Ну, слава Богу, кажеться, всі очухались, ну, легким спугом відділились. Запасу дров в укритті замало. На зиму не вистачить, каже Олександр. 6 кубов. І тепер уже не кінчається. Чи буде, ніхто не знає. Іди топить чи за свої гроші, невідомо. Там, то, що, як далі діло буде. Оце така ситуація. Криша дирява, там то. Тільки дощ, ну, тече капа, там опада штукатурка. Ну, в общем, там, от, якщо хочете, ну, можете подивитися, які условия ми живемо. Як піщерні люди. Часті перебої із постачанням медикаментів, кажуть лікарі. Один мужчина без кінця просить фарматол. Як ми йому пояснюємо, що нема, ми йому задаємо альтернативу. А йому дайте фармадон. Ну, знаєте, вони тут є, тут нема, тут підвезли. Ситуацію з наявністю в медзакладі дров та медикаментів прокоментував Суспільному телефоном гуляйпільський міський голова Сергій Ярмак. До нового року було завезено у 3 пункти обігріва, які знаходяться в лікарні, певна кількість дров, тому дровами лікарня зараз забезпечена. Нема перебою з постачанням ліків, систематично і по лінії обласної військової адміністрації, Червоний Хрест і Запорізький міський центр допомоги. Ми постійно від них отримуємо медикаменти, які ми забезпечуємо нас в лікарні. Крім первинки, в лікарні функціонує і вторинна ланка, каже Олександр. Травми ока, там опіки. Я оказую допомогу, якщо він нуждається в стаціонарному лікуванні, пишу направлення в Запоріжжя обласну лікарню, там обласний травматологічний глазний і ожоговий центр. А ті, значить, соответственно, міряють тиск лікування, наприклад, терапевт. Травматолог там чи гіпс накладає. Якщо у нас рентгенолог, це проблема, що нема рентгена, вони направляють покровку, а тоді вже ж дивиться, який там перелом. Звертаються люди із уламковими пораненнями, каже лікар. Поранення різноманітні бувають. М'які тканин, переломи звичайні, там лучової кості, там які там ушиби. Ну, укуси тварин, собаки покусали. Оце нам по гуманітарки таблетки привозять, їм, відповідно, роздають те, що є. Гуманітарну допомогу у лікарні привозять запорізькі волонтери. Цього разу медикам доставили 30 продуктових наборів. Ми привезли рибні консерви, м'ясні консерви, крупи, борошно, олію. Там ще є спеції різноманітні. Це все індивідуальні харчові набори для кожного працівника з медзакладу. Передаємо дуже багато чого різного. Військовослужбовцям передавали матраси, спальні мішки, тепло, термобільйо. Це Запорізька область, це Гуляйполе, Оріхів, це на Бахмут дуже багато передали, на Степногірськ. Але останнім часом ми зустріли таку проблему, що не кожен хоче туди вести цю гуманітарну допомогу. Повірте мені, дуже багато людей, які раніше возили, зараз відмовляються. Нагадаємо, ворог щодня обстрілює Гуляйполе з березня минулого року. З 400 медиків у міській лікарні нині працюють близько 30. Не припинила роботу і швидка допомога. Обслуговують близько 3000 містян. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.